batom, šo mene nema dom. I za pravilom dobrog tonu, jak za pravilom dobrog remenja, zgadajte ako ja vlemenja, prihadajte ako mi sta i čekaj na svoje vjere. Мене просто нема де си стин написати свою промову. У мене немає дому, у мене нема дому, у мене нема дому. А люди такі, люди такі, соте за день своє бетонні соте ради, що ховатися сохнути людям першого, другого, сотого. А люди такі, люди такі, в соте тенденції свої вписок, там з третього, сьомого, генеціми, генеціми сповнює все, все саме, все саме. Справа в тому, що у мене немає дому, тепер я ніколи нічого нікому, тепер ж з ким ділю свою колу і більше. Але врешті, а втім, якби в мене був дім, я б лишила його на людей, на котів, я б пошила усіх, я не люблю кутів. А ми люди такі, ми люди такі, люди, ми, а ми люди такі.